Типові помилки брів, яких варто уникати. Брови – це елемент макіяжу, що однозначно задає тон макіяжу. А які найпоширеніші помилки в макіяжі брів? Помилка номер один – занадто сильний тиск при нанесенні продукту на шкіру, через що олівець дає інтенсивний, невластивий природному колір. Запам'ятайте, м'яке, легке нанесення – то відповідь. Помилка номер два – багато хто не використовує спіраль або використовує її неправильно, застосовуючи по всій довжині брів, таким чином вичісуючи продукт повністю. Просто використовуйте тільки її кінчик, щоб вичисити надлишковий продукт. Помилка номер три. При накладанні продуктів ми зосереджуємося на центрі брови, нехтуючи її контурами і хвостиком. Помилка номер чотири. Наносимо гель або мило для брів надмірно, що може призвести до ефекту липкості. Правильно зроблений макіяж брів має мега значення. Просто подивіться на кінцевий результат і отримайте ідеальні брови вже сьогодні.